кримінальна хроніка. Вона вижила після 11 ударів ножем. На Дніпропетровщині врятували пенсіонерку, яка стала жертвою зухвалого злочину. Різнику, який під час нападу забрав у пенсіонерки якихось 200 гривень та мобільного телефона, лише 17 років. Звідки така жорстокість і що її спровокувало? Відповіді в нашому наступному матеріалі. На тілі 67-річної Галини Павлівни понад десяток ще незагоєних ножових ран. Самотній жінці, яка тільки-но виписалась з лікарні, важко пересуватись. Попри біль та втому, пенсіонерка погоджується розповісти подробиці нічного жахіття, яке пережила. За мить до нападу бабуся готувала чай, аж раптом почула звук битого скла. Потім якийсь гуркіт, і на порозі кухні з'явився невідомий в масці. Схватив одною рукою за горло і почав дубасити мене. Ударив раз в одну сторону, в голову, потім в другу. Налякана жертва галасила і гукала на допомогу, але опір не чинила. Тоді нападник дістав ножа і почав хаотично завдавати удари. Я кричала, але сознання не теряла. Тоді він став мене душити. Дихання перекрило, я, звісно, сознання потеряла. Очнулась уже где-то в 5:00 утра. Сил у пораненої пані Галини вистачило лише на те, щоб доповзти до ліжка. За півдоби після нападу пенсіонерку в закривавлених простирадлах випадково знайшла працівниця соціальної служби. Саме вона і викликала швидку та правоохоронців. Поступила на відділення в тяжелом состоянии, потому что это все-таки колющие ранения, множественные, 11 штук. На щастя, жодне з них не було проникаючим, кажуть медики і додають. Пенсіонерка народилася в сорочці. Хто ж напав на оселю старенької і ледь не спровадив її на той світ? Нелюдом виявився 17-річний сусід постраждалої. Вже доведено, до тяжкого злочина хлопця підштовхнув борг перед батьками. Напередодні парубку дали 1200 гривень на купівлю кросівок, а він їх розтринькав. Ну, я поругалась на нього і кричала, що грабить підеш отак. Таке, що мислимо таке було. І то що таке вийшло. Слова матері виявилися пророчими. Здобичу ката стали 200 гривень та мобільний телефон жертви. Сусіди, які добре знають родину різника, шоковані, але не здивовані. Там треба разом з ним і маму з папою. Без варіантів тут. Більше нічого не можу сказати. Нічого хорошого я цій сім'ї сказати не можу. Замість навчання в технікумі – тюремна камера. До кінця слідства неповнолітній розбійник перебуватиме під арештом. Перебуває в Дніпропетровському СІЗО. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 12 років. Відмиваючи власну кров зі стін, пані Галина каже, тільки-но стане легше, обов'язково піде до церкви, подякує Богові, що залишив жити далі, а ще молитиме, аби нелюд не втік з тюрми та не повернувся до неї знову. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.